Усім привіт! Радий, що ви завітали до мене на YouTube-канал. І це довгоочікуване відео для мене в першу чергу, тому що річ буде йти про аромат від бренду Thierry Mugler Angel. Відео про цей аромат я хотів записати ще дуже-дуже давно, але завжди мене щось зупиняло. Перше, що хочу зазначити, що Thierry Mugler Angel – це аромат, який назавжди залишиться в парфумерній історії через те, що він є першозасновником гурманського направлення ароматів. Цей аромат був созданий ще в 80-х роках, тоді дизайнером Тьєрі Мюглєром. Часто його порівнюють з Том Фордом нашого часу, тому що що Том Форд, що Тьєрі Мюглєр – це інноваційні дизайнери, і вони завжди вибиваються з общої маси дизайнерів. У той час Мюглєр був дуже популярним брендом, і він робив такий футуристичний, сексуальний і дуже зухвалий одяг. Але єдине, що йому тоді не вистачало, це власний аромат. Тоді він прийшов до рішення, що треба його створити, і запросив до себе Олівєра Креспа. Це парфумер відомий, який тоді і створив аромат Angel. Щоб ви розуміли, для створення цього аромату вони перепробували більш 500 різних варіацій і зупинилися саме на цьому. При створенні аромату Тьєрі хотів воссоздати аромат його дитинства, аромат зимових ярмарок і аромат навіть матері, чогось такого теплого із дитинства. І знаєте, дуже цікавий момент в тому, що мене в якомусь плані об'єднує з Тьєрі, то це те, що Мюглєр Angel, як виявляється, це улюблений аромат моєї мами. І я пам'ятаю в дитинстві, коли мені було років 10, мама користувалася якимось ароматом. Тоді, правда, це були, знаєте, як відліванти Ламбре, хто знає таку фірму. Моя мама не могла дозволити собі оригінальний флакон і замовляла цей аромат на розлив, наскільки я розумію, не дуже оригінальний. Але, звісно, що основні акорди, основний настрій зберігався, і ви могли впізнати, що це Angel. І я пам'ятаю, що це був такий солодкуватий, такий жіночий, мені тоді здавалося, аромат. І після того, як, не знаю, пройшло, мабуть, років 10, я ще, знаєте, я пам'ятаю в дитинстві, коли ми ходили в гості з мамою, моя мама спілкувалася з подругами, і вона завжди казала, що її улюблений аромат – це Angel. Angel. І вона навіть не казала Мюглєр, вона казала саме Angel. Це я не завжди запам'ятав. І коли мені було вже років 15, я почав гуляти по брокардам всяким, усіляким. І я побачив на стенді цей аромат, понюхавши його, я одразу співставив одне до іншого і зрозумів, що це саме той аромат, яким користувалася моя мама. І саме цей флакон нещодавно я подарував мамі на день народження цієї осені. Оригінальний 100 мл, це парфумована вода. Я вам хочу показати флакон. Він дуже незвичайний, футуристичний. Це, мабуть, знаєте, я можу сказати, що це найяскравіший, найнадзвичайніший флакон, який мені, в принципі, доводилось бачити з усіх ароматів. Я сьогодні вже собі наніс на зап'ясток цей аромат, і я зрозумів, що хотів би собі його в колекцію. Мені завжди здавалося, і, звісно, в мене така асоціація там з мамою, що це жіночий аромат, але зараз я розумію, після того, як я його поносив на собі декілька разів, я прийшов к висновку, що це унісекс. Так, як і, в принципі, ідеологія рекламної кампанії цього аромату. Це янголи. Янгол – це ж
він не має статі, а це може бути жінка чи чоловік. І знаєте, це, в принципі, як цей аромат, тому що він з одного боку солодкий, нагадує вам цукрову вату, і такий м'який. Але з іншого боку, він колкий. Ці пачулі в ароматі, їх ще називають фірмовими пачулями Мюглера, вони в якомусь плані такі кристально-холодні. І це дійсно інноваційний аромат. Це був, в принципі, перший аромат гурманського направлення. Хто не знає, що таке гурманське направлення, то це аромати, які схожі по запаху на солодощі, на якісь кондитерські вироби. І, ну, ви зрозуміли, якісь цукерки, сахар, ось це все, це гурманські аромати. Аромати, які ви можете, так би мовити, з'їсти. Що дуже ще визначне, то це піраміда цього аромату, яка дуже-дуже велика. Як ви можете побачити, верхні ноти, які чуються усім людям взагалом, тобто ви ж розумієте, що на фрагрантиці, там де я зараз дивлюся, це, наскільки я знаю, не те, що заявлено брендом, це те, що чують багато людей. І стартує цей аромат цукровою ватою, кокосом та листям чорної смородини з диною. І дійсно, я би тут виділив цукрову вату, тому що зразу йдуть такі асоціації. Всередині йде мед, червоні ягоди, ожина та слива. А вже в базі ви чуєте ці фірмові пачулі, шоколад, карамель, ваніль і далі такі дуже притаманні усім брендам бази – це бобутонка, амбра, мускус та сандал. З першого погляду може здатися, що це дуже солодкий аромат. І багато людей, мені здається, дуже помиляються і часто не дають шанс подивитися на цей аромат з іншого боку. Тому що з іншого боку цей аромат холодний, він все-таки не теплий. Хоча зазвичай вважається, що гурманські аромати вони більш теплі, але не в цьому випадку. Хочу щось його нанести. Він поєднує в собі, як, знаєте, якесь добро і зло, навіть слоган цього аромату «Остерігайтесь янголів». Будьте обережні з янголами. Я вважаю, що це все-таки унісекс, і я хочу собі придбати в свою колекцію цей аромат, десь мілілітрів 50, 100, мені це буде забагато, я не думаю, що буду його часто носити. І, в принципі, це такий аромат, ну він може бути, ось в моєї мами він як її парфумований підпис, асоціюється з нею. Але я б його зберіг для якихось особливих випадків, коли я можу його вдіти. Інноваційним було те, що цей аромат, в принципі, на той час випустився в блакитній жидкості, речовині і, в принципі, в такому дуже футуристичному флаконі в формі зірки. Взагалі тоді, в 80-х роках, 90-х, це було дуже ризиковано, тому що аромати по статистиці, які тоді продавалися, які містили блакитний колір речовини, зазвичай це були чоловічі. І вважалося, що якщо ви випустите аромат в блакитному кольорі, то він не буде продаватися. І дійсно є спори з приводу того, наскільки швидко вистрілив аромат Angel. Тому що одні кажуть, що він зразу його змітали з полиць, він став першим там номером з усіх продажів. Хтось каже, що він ні. Спочатку він стояв рік, його ніхто не купляв, і десь там через рік-півтора він став популярним. Цей аромат, до речі, він входить у топ-5 найсексуальніших ароматів усіх часів, жіночих ароматів. Але все ж таки я хочу зазначити, що, можливо, таку асоціацію з жіночністю дає
флакон. Ну, тобто, я не гадаю, що якийсь чоловічий аромат випустили б, в принципі, у формі зірки. Так, і тут я побіг за своїм ароматом Amen, який є рідним братом аромату Angel саме. До речі, цей аромат також був випущений в 90-х роках, і є він таким, типу, аналогом жіночого. І був випущений після жіночого Angel. Їх багато що об'єднує, дійсно. Вони обидва з одним настроєм, коли ви будете користуватися чоловічим, ви одразу впізнаєте цей. Але чим відрізняється чоловічий, так це тим, що тут додали більше терпкості такої і лаванди, лавандового аромату. До речі, я дуже люблю лаванду в парфумерії. І багато жінок, яким Angel здається дуже солодким, вони користуються чоловічим Amen-ом. І тут ви також можете побачити блакитну зірку у флаконі. Це один з моїх улюблених ароматів, він дуже-дуже стійкий. Що Angel просто неймовірно стійкий, що Amen. Якщо казати про пророку, яку можна обрати для цього аромату, то це, звісно, буде зима. На жаль, влітком він буде дуже досить так подушувати вас. І він дуже стійкий. І буквально краплинка, і цього буде досить. Тому на зиму це дуже класний варіант. Можна вирнути на шарф, і будете блахоухати цілий день. До речі, такий цікавий факт. Дуже багато актрис признаються у коханні цьому аромату. І навіть політик Хіларі Клінтон казала, що це її улюблений аромат. Це класика. Це те, що ніколи нікому не вдасться переробити, переосмислити. Якщо ви відкриєте рейтинги на фрагрантиці, то Angel буде займати перше місце як найкрасивіший аромат за флаконом, як найяскравіший аромат, в принципі, жіночий. І у рейтингу аромат усіх часів це буде Angel. Це було все. Я сподіваюся, вам сподобалось це відео. Я взагалі, мені здається, мог би дуже багато розповідати про цей аромат, але хотів у цьому відео саме такі головні моменти відокремити. Тому я кажу вам, що ті, хто не спробував цей аромат, обов'язково його послухайте. І якщо він вам не сподобався, спробуйте дати йому другий шанс. Можливо, я не знаю, як він може вам не сподобатися взимку. Хоча дійсно, хтось його любить, хтось його ненавидить. Це так, як і з Black Orchid, так, як, мені здається, з багатьма ароматами, як там Руж Бакара. Завжди є два табори. Ті, хто люблять, і ті, хто ненавидять. Я у таборі, як ви зрозуміли, тих, хто любить. Я люблю і Black Orchid, я люблю і Angel, і Бакару я також люблю. Але Бакару я би не став носити на собі через її дуже велику популярність. Так, добре, це вже тема буде іншого відео. Дякую вам усім за перегляд. До побачення.